Затримала депутатку Херсонської облради, яка допомагала так званому губернатору окупованої частини Херсонщини Сальдо відкривати військові шпиталі РФ в захоплених лікарнях. За особистою протекцією гауляйтера колаборантку призначили очільницею так званого управління охорони здоров'я у складі місцевої окупаційної адміністрації РФ. Зловмисниця також займалась постачанням медичних препаратів для російських військ та окупаційних органів. Після звільнення Херсона фігурантка залишилась у місті, а згодом планувала виїхати до Криму. Однак СБУ своєчасно її затримала, і тепер їй загрожує до 10 років з конфіскацією майна.